Не, бійка. Молодець. Може чесно? Ні. Быстріше. Якщо я Ваню переганяю. Бегом. 10. На одну сторону 10, на вторую сторону то же самое. Майи, учи.
Сі. Року. Біжать уже, диви. Бачиш який? Рибі. Ти вода. Не без домиків. Ти вода. Як ти її тронув? Ти вода. Ти... Мене немає. Ой, ой, я там. Ой. Пап, підніми. Та ти сам достаєш. Держи. О, тут тумбочку треба було зробити. Нет, дай. Бабушка, дай. Нет, Іди, папа, подивиться, іди. Відром видно, воно. Добре? И я сейчас порываю. Хорошо? Поправ на соку. Еще. Якийсь дракон. Якийсь дракон. Нога. А то кто? А воно дракон прикольно Аладдін. чорний. Не пам'ятаю який. А оце вот Це сюда. джин. Бачу, його не так видно було. А Ну, кто розум- сюда? Бабушка! розум видно. А кто сюда? Принцесса на крыльях. Я не пам'ятаю. А воно, бачиш, тут ще ціла. Типа ти держиш дракона вместе з цим мужиком. Ты листочки! А он дубочки красиво. Дракон. А можно покатать я на коне? Можеш на кота залізти. На кота. Можно я? Давай, а потом я. Та кот видержи вас. Кіт видержи. Я же что за ухо держала. А я... Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Це не кіт, а це дуб.
А все русалка. Висить. Давай. А тут ще цепка була? Да, да. Воно гном сидить. За вами гном преслідує. Він забирає тебе. Забирає. Ти. Няу-няу. Все. А ти пам'ятаєш туди, як ви шишки кидали? Конечно, помню. А туди не треба шишки кидати? Давай, давай, давай. Давай, давай, Я давай. Я сам, давай. Давай. Ти як бейбік повзиш кудись. Отако. Все, я. Страшно. О, давай тепер. Біля карточки. Бубуля. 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 Это мамка робить. Буде, ну. Буде. Кудою, Да, кудою. да. Бачите, було половина розкрашена. Видно, а раніше не видно. Бо вони заржавіли, а це їх покрасили. Ах ти був. Все время був зубами. О, Ногу приділили обратно, ногу спиляли. давай сядемо на нього. Ну це така казка була. Да, я придумала сонце, а потім довше включу. Я знаю, ти сюди. Що? Сідай. Ні, не хочеш. Ти так було. А я... Підходимо. Я сам. Видиш, ми відреставрували. Де? Страшно? А що тут такі низькі зробили? Для дітей. Міні-міні. Таких маленьких. Щоб великі діти не залазили. Да. Нікого. Я тебе на дракона посадю. Покатаєш. Кидаєш? Да. Ну. Я не чув. Знаєш? Що ти не можеш? Все? О. Ногу, давай, ти маєш сама вміти. Я не можу. Втору ногу сюди, виводь її оттуда. Все, тепер все. А як діло там сидить? Тьома осипав дракона. А тут тоже можно залезть. Я тоже хочу попробовать. Я А що, оставив? Да? Да, що в прошлий раз ми ходили, поки не високо, так і назад. Це на іншу планету приземлилась ракета. О.
Ну, говори, візьміть. Він що, старенький или сильний? Ку-ку. О, привет. Лабиринты мои. І Вафіку ногу не встановили. Сложно же сделать. А паровоз? Тут. До вас можно? Да, да, можно. Залазь. Я буду як пасажир. Ну, я тоже посажу. Денежка, давай-ка. Ого! Денюшку? Так. І прям денежку платить? Ти пасажири тут. А я помощник. Нет, ты пассажир. Ты А там пассажир. Don't miss the next story. Subscribe now. четверенька. Все. Це моя остановка. Так. Наступний. Я забув чемодан. Чемодан, держите у вас чемоданчик. Давай, пора. Поженись. Нет, ой, а так что еще такой? Пап, вот сюда. Мама, можно О, ти хто? Привет. Привет. Філяш. Філя. На. На. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Таку дорожку, щоб вони не гризли. Таку дорожку. Ти не все вам сказав. Ні. Мам. Наверно. Віка, а то ми якісь краї великі маємо. Дивись оттуда. Ох ти, красавець. Та ти що? Вылезай. Красивый. Красавець. На, бойся, не бойся. Она на кусок. Диви. Твоя бабушка. Какие? А не больно кусается? Бабушка, да? Еще? На, ти. На. Бабушка, да, тебе?
буваєте? А ви складаєте кнопку? Можна я теж? Ви ще крила можете? Я все Катя. Лови. Больно купай. Пальцем вкусно. Вкусные пальцы. Гусачок. Дай игра. Дай. Спасибо. А, пахнет. Спасибо. Бабушка, давай. Давай. Ой. Спасибо. Девочкам даришь? Давай, давай поцелую. Спасибо. Класс. Упал, да? Спасибо. Утекает. А ну-ка, бабушка, дай. Бабушка, ты куда? Мы сюда. Вика, куда? Куда ты танцуешь? Не
не можу біжати, вони розлетяться. Ну я побіжу. Вони йдуть. Це нема Дьоми. Ти представляєш? Раскачать? Да. Давай. Наверное, бабушка раскачает. Бабушка раскачает? Я так потягну. Поможешь бабушке. Да. Задушся? Ти не переживай. Сильніше. Ура! Ты что, Дима, спишь?